Ніколи не знаєш, як повернеться твоя доля. Мимовільне захоплення стало основним покликанням життя. Історія Олени Дів'яніної про те, коли хобі може змінити русло життя в інший бік. 37-річна жителька міста Пирятин Олена Дів'яніна кілька років тому почала займатися новим для себе захопленням. Незабаром про її хобі дізнались рідні та друзі, які були вражені її досягненнями та підтримали в цій справі. Через деякий час рукоділля стало невід'ємною частиною її життя. Попробувала сделать по мастер-классам интернета несколько изделий, понравилось. Нисколько не жалею о том, что стала заниматься этим видом творчества. Дело в том, что когда встречаешь людей с интересными украшениями, если находишь в интернете какие-то новые техники в изготовлении украшений, то хочется попробовать самой, и настолько разнообразно это все, что, ну, в общем-то, жалеть, в общем, не о чем, потому что это постоянное развитие идет. Олена вирішила хобі зробити невід'ємною частиною свого життя і вже другий рік працює в будинку дитячої та юнацької творчості у відділі декоративно-ужиткового мистецтва і має два гуртки – «Черевні прикраси» та «Вовняна майстерня». В один определенный момент накопилось довольно большое количество этих украшений, с которыми я просто пришла сюда и предложила преподавать то, что я знаю, и учить детей изготавливать красивые вещи для себя, для своих друзей. Мы делаем бижутерию, делаем различные картины из разных материалов. Еще и изготовлением изделий из шерсти. То есть это довольно древний вид искусства, и в какое-то время он был забыт. То есть оставались какие-то такие невзрачные валенки, одеяла. И сейчас это возрождается. Но очень интересное творчество. Детям это очень нравится. Шерсть – материал такой довольно комфортный і красивий. Жінка не збирається зупинятися на досягнутому. Крім тих технік, що вже знає, хоче опанувати скрапбукінг, створити альбом із дорогих для неї речей.